Сумщина – рік спротиву. Саме під такою назвою пройшла зустріч у форматі дискусійного майданчика за участі керівництва обласної військової адміністрації, голів громад, військових і поліцейських, представників територіальної оборони, керівників освітніх та медичних закладів, підприємців, волонтерів та засобів масової інформації. Провів захід відомий український журналіст, медіаексперт, теле- та радіоведучий Андрій Куликов. Дискусію побудували навколо п'яти тем. Управління, організація оборони та спротиву, інфраструктура забезпечення життєдіяльності населення, економіка, освіта, медицина та інше, гуманітарна допомога та інформаційна робота. Розкривали кожну тему основний спікер та експерти. Про дії органів влади усіх рівнів, організацію та координацію дій за 42 дні часткової окупації, в яких Сумщина вистояла, розповів тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської державної адміністрації Тарас Савченко. Я хочу розказати кілька аспектів, які не були публічними до цього часу, але які підкреслюватимуть і роль обласної військової адміністрації, і роль органів самоврядування саме в керованості основних процесів на Сумщині протягом 42 днів. Ми не говорили про це публічно, зрозумілих обставин. Зараз про це майже про все можна говорити. Отже, перша теза. Я хочу зазначити, що як на обласному рівні, так і на районному рівні, так і на рівні громад, і на рівні окремих інституцій, керівники яких сьогодні також присутні, і керівники громад, у більшості випадків функція управління виконувалась. Вона виконувалась нестандартно, нетривіально, не через наради, не з приміщення обласної військової чи районної адміністрації, але вона точно виконувалась. І результатом цього є, ну, зрозуміло, що не тільки цього, є був і певний рівень самоорганізації, і це теж факт. І шана всім, хто самоорганізувався. Але точно управління не зникло, а навіть в окремих сферах воно посилилось. Я хотів би, думаю, що колеги із мери шановних міст і інших громад, які тут присутні, скажуть самі за себе, я хотів більш детально зазначити про команду обласної військової адміністрації з прізвищами і дуже коротко. Дмитро Живицький, загальна координація і публічне представлення в публічному просторі ключових меседжів на щоденній основі. Це теж робота, повірте, Альона про це ще скаже, і вона виконувалась ефективно. Далі, В'ячеслав Печененко тут присутній. З 24 лютого і до останнього дня тимчасової окупації в місті Суми знаходився, координував роботу ситуаційного центру, де були заведені всі військові, які на той момент час залишалися і виконували задачу. За допомогою його і управління оборонної роботи, яке в повному складі залишалось в місті Суми, проведений перший обмін в Україні військовополонених і ще цілий ряд інших задач. Далі, Андрій Бірюков весь час протягом 42 днів залишався в місті Суми. Питання комунікації з мобільними операторами, з взагалі забезпечення зв'язку і гуманітарні питання так само. Ігор Кальченко, апарат, теж протягом цього часу, більшу частину часу залишався в місті Суми. І завдяки його і роботі злагодженого апарату всі розпорядження і дії обласної військової адміністрації в той час набирали юридичну форму, правильно і обґрунтовану, і набирали спосіб легітимної форми, і через них ми діяли. Також вдячність апарату за системну роботу. Олена Бойко. Через неї йшла комунікація з центральними органами влади. Вона має великий досвід і зв'язки роботи в ряді міністерств. І відповідно, і від питання отримання зброї, там, до питання там, підтримки евакуації, в охороні здоров'я, в освіті, вона включалася у всі ці питання і реально вела їх так само. Гуманітарний блок. Спочатку Вікторія Медвідь, потім Олег Коваль. Через кілька днів після початку з 24 числа так, активізації воєнних дій вже запрацював гуманітарний штаб у Полтаві і був вибудований логістичний ланцюг
у Львові штаб, в Закарпатті і вся логістика, як йшли вантажі до Полтавщини, потім до Сумщини. Кременчуков Олег, евакуація. Евакуйовано понад 80 тисяч цивільних осіб, з них 1700 іноземців. Уся логістика, все, весь супровід цього транспорту, організація були на ньому. І тепер про себе коротко, я це не говорив жодного разу в ефірі, але скажу. Тепер 27 числа виїхав в супроводі на один із складів Хмельницької області за зброєю. 28-го завантажували зброю. В ніч з 28 на 1 ночували на одному із складів, там в силу певних обставин. 1 числа вже з двома фурами зброї в Черкасах. 2 числа на півночі Полтавщини в Лубнах. І з 2 по 7 число передача зброї на Сумщину різними способами, менеджмент цього складу озброєнь. З 8 числа я з 9 в місті Суми. Шановні колеги, ще раз, шана тим, хто самоорганізувався. Але це неправда те, що влади не було і вона не виконувала функції. Вона як функція існувала, вона не піарилась. Ми не були нетривіальні, нестандартні методи роботи, але влада була. І результат роботи цієї влади також є. Всі виступаючі розповідали про перші часи і дні окупації, або, як говорять військові, тактичного оточення міст і сіл Сумщини. Адже ворог не скрізь захопив і розташував свої війська, як у місті Тростянець. Відзначали героїзм, патріотизм і високу свідомість жителів Сумщини. Я просто хочу сказати, що якщо хтось хоче спитати, які наші були дії як міської влади, то це дійсно треба було скоординувати в перші дні. Тут я хочу сказати, що координація була поліції, тому що на ВДСО ми зустрілися з вами, так? Зустрілися з вами, у вас вже були відповідні загони з зброєю там. Була координація з військовими, треба було скоординувати свої дії. З учасниками АТО, які сформували свої загони на ліфтах. І потім була ще наступна сторінка, це коли місто вже було, як то кажуть, наше ж місто не було в окупації, ми були в оточенні, в окупації не були. От дійсно вони проїхали по Харківській, не повністю по всьому місту вони доїхали, тому що відповідно і 81-ша на Білопольській дала їм відсіч, і біля арт-училища 81-ша в тому числі дала їм відсіч. Звісно, потім треба було вивести ці війська, тому що оточення було, але це можливо не все можна казати, але те, що потім треба було забезпечити людей, які залишилися в місті і не виїхали в перший день, тому що на другий, на третій день вже виїхати було небезпечно. Треба тих людей, які залишилися, підготувати до евакуації. І це перший зелений коридор 8 березня. І далі. Пане Олександре, підбивайте підсумок. Підсумок такий, що влада, яка координувала подальші дії, ми всі дії робили таким чином, щоб містяни, які залишилися в місті, змогли отримати всі послуги і як це можна, в принципі, в оточенні робити з відповідним тиском ворога. Але головне, я підвожу підсумок, що місто вистояло завдяки пересічному сумчану, який взяв до рук зброю. За героїчну оборону місто Охтирка отримало високе звання «Місто-герой». Міський голова Охтирки Павло Кузьменко зазначив, що війна триває і не всю правду ще можна говорити, і ця правда не всім сподобається. Але після нашої перемоги ми обов'язково до неї повернемось. Війна почалася не 5 березня, не 8 березня, а саме 24-го. І з 24-го кожну хвилину я особисто і вся команда Охтирської міської ради щось робили і забезпечували життєдіяльність наших мешканців і евакуацію. Евакуювали ми, до речі, близько 20 тисяч з міста Охтирки. Я не запам'ятав цифру, скільки було евакуйовано взагалі з Сумської області, але з міста Охтирки було близько 20 тисяч евакуйовано. По кожному дню можна говорити дуже багато. Де був героїзм, де була зрада, де був уявний героїзм,
Ну, на жаль, війна не закінчилася. І багато чого все-таки не можна говорити. Війна починалася із декларування ворогом, що це йде військова операція. На сьогоднішній день уже ворог цього не декларує, він уже декларує як вбивство. І на той час висвітлення кожного військового злочину це було стримуючим фактором. Ну, я думаю, не буду розшифровувати, яким чином і чому. Дзвінків було тисячі за день. Я рахував перші дні, якщо навіть на кожен дзвінок відповідати по 10 секунд, то потрібно, щоб у добі було більше, ніж 24 години. Крім того, по іншим інформаційним каналам постійно надходила інформація. Звідти колона 200, звідси 300, звідти 500. Перший день, знову ж таки, я почув від хлопців, які захищали місто Охтирку, але вже із Бахмута, як вони сказали, що таке героїзм. Героїзм – це не тоді, коли ти робиш свою роботу. Якісно, досить якісно. Ну, а коли ти робиш не свою роботу, ту, яку ти не повинен був робити, але ти її робиш, коли ти не готовий до цієї ситуації, але ти справляєшся з цією ситуацією. Так, це дійсно героїзм військових. Коли вони планують наступ чи планують оборону, щось іде не за планом. То на сьогодні ті, хто тут знаходяться, здебільшого, якщо вони не в військовій формі, то вони не повинні були робити. Ми, міські голови і керманичі місцевого самоврядування цивільного населення. Наша задача була зберегти населення. Особистим якоюсь заслугою чи ще чимось, ну, не можна, нема в мене особисто чогось. Є робота команди. Нам вдалося утримати місто в облозі, не здати його. Через нас не пройшов ворог. І якщо згадаєте, ті, хто далі будуть виступати, які були в нас чати, і коли кожен голова, якщо буде говорити чесно, у тому чаті писав, скільки через його громаду пройшло військової техніки. Якщо ви не вважаєте, що це була окупація, так, окупація на той час була по типу радянської гри «Зарніца». Вони підходили до міста, виставляли блокпости, проходили через місто, виставляли блокпости, і вся колона далі проходила через це місто. Звичайно, в місті не змінювалося керівництво на той час. Наша задача, як органів місцевого самоврядування, була тримати зв'язок із населенням. І моя особиста задача була у перший же день і в подальшому втримати від паніки. Я сам за освітою лікар, я знаю, що це таке натовп, який не контрольований. Що це таке паніка для населення. І ця паніка у місті Охтирка, вона була хвилеподібна. Перші три дні, це були на другий день, перші касетні обстріли міста і загиблих 5 чоловік, багато поранених. На третій день перші термобаричні бомби. І ці хвилі йшли на 3 березня знищення Охтирської ТЕЦ. Знову ж таки хвиля більше декількох, ну, 2-3 тисячі людей потрібно було евакуювати одномоментно. 7 числа ще один обстріл ТЕЦ. 8 числа обстріл центру міста з руйнуваннями термобаричними. Я розумію. Дякую за надану можливість сказати декілька слів. Я дякую всім органам місцевого самоврядування, які зараз тут знаходяться. Дякую Тарасу Григоровичу. І ще раз кажу, з місяця війни не можна вирвати жоден день. По кожному дню можна розповідати принаймні 12 годин. Про координацію і роботу з владою у перші дні війни та створення добровольчого формування територіальної громади «Суд» розповів командир Володимир Бабич. Я мав таку честь і нагоду очолювати і створити разом з людьми цей добробат, який звався «Суд». Потім були там номери, тоді, коли вже їх було 10, тоді він був 4-м, без різниці. Я про те, що в того добробата було ім'я, яке йому дали люди, які туди зібралися. Так от, знову таки про владу, так от фрагментально. А чому суд? Бо судова влада. А чому судова влада? Бо голова апеляції, я також представляю там силову команду,
цілу підтримку забезпечення судової влади, об'єктів судової влади, власне, забезпечуємо охорону підрозділом. І в цей день, в день початку війни, голова апеляції, вся судова влада, голова судової, начальник судової адміністрації Кібець, вони були з людьми, були в тому місці, де були люди. В той день, коли палахнула війна, у мене також не було конверта, не було мобілізаційного завдання, хоча державна служба, таке молодий орган. І я діяв, апелював, мабуть, до слів Івана Сірка, нужда закон міняє. Так і діяв. Слідував за обстановкою, за обставинами. Не діяв згідно обставин, а слідував за ними. Бо для мене обставини то були ті люди. Які люди? Вони приходили на адресу розташування підрозділу, приходили люди, просто пересічні люди, про що ми зараз і говоримо, і шукали того притулку, як зорганізуватися до самооборони. Це про добробат. І всім я говорив, маючи на плечах погони, які дала держава України та присягу за плечима і в душі. Я говорив, залишайся тут. Так створився добробат, який налічував більше тисячі людей, з який, і чи бачив я по цій тезі, яку сьогодні обговорюємо, владу. Бачив, бо влада – то люди, і влада – то представляють люди владу. Бачив я їх, за ними слідував. І так завжди діяв. Ну, якщо конкретніше, то добробат цей зорганізувався буквально за, мабуть, за два дні. От за два дні прийшла тисяча людей. Для мене от важливо, і на майбутнє, мабуть, важливо знати, от люди повинні мати притулок у своєму прагненні. І вони його знаходили. Знаходили десь біля мене, біля мого підрозділу, знаходили в інших місцях, ну, зокрема, про цей добробат. Ми зорганізувалися, за півтора дня вже мали практично штат, тільки не оформлений. Знаєте, що надихали, от як колега казав, коли в перший вечір на базу принесли два випускових установки ПЗРК і ГЛА Советський. Принесли люди, ніхто не питав тих, хто що брав. Вони принесли, кажуть, у нас є таке. Іди сюди до строю, лікарі всі. Одинаковий настрій був, хоч би це розказував я, чи Павло Кузьменко, чи хто. Всі розкажуть одинаковий той настрій. От я за ним слідував. Я за ним слідував. Цей добробат мав там базу міліцейську, да, яка була через евакуацію вільна, вона нам підходила зовсім. І знову чи бачив владу? За мною сидить міський голова, також Славутич Печененко, які... Ну, Славутичем я практично прожив, я йому вдячний як людині, як офіцеру і як заступнику голови адміністрації. Я не можу бути невдячний, це буде нечесно і неправильно. Він робив цю підтримку, робив юридичну підтримку для того, щоб от добробат, яких було багато, проблеми були одні й ті ж, там бази, чим людей кормить, таке інше, навіть не про натхнення, про юридичну складову, то можна було підійти ось до Славутича онлайн, сказати, мені треба тут підписати листа. І вирішували грамотно, юридично, правильно, вчасно, головне вчасно. Тобто не треба було бігти, де я кажу, спереді. Це така абстракція, бачив владу спереді, чи накивала п'ятами, чи вона переді мною йде мене за руку, ведені ось, зразу. От такі обстановки ми робили. Працювали, звісно, разом з поліцією. Перший день визвали Івана Івановича, свого колегу раніше по службі Олексія Олексійовича, ну і так далі, і так далі, і так далі. Були всі разом. Війна і 42 доби окупації Сумщини змінили людей. Тоді ми стали добрішими і чутливішими один до одного. І це відчувалось всюди – від черги за хлібом до поїздки в громадському транспорті. Бізнесмени, підприємці, люди робітничих професій, інтелігенція, медики, освітяни і пенсіонери – всі старались допомагати один одному і всі нашим захисникам. Хтось пішов боронити Сумщину зі зброєю в руках, хтось наповнював мішки з піском для барикад, а хтось готував їжу для добровольців. Так, війна триває, але зараз ні в кого немає сумніву, що завершиться вона нашою перемогою. І що Україна обов'язково буде вільною, багатою і незалежною державою.